Виставку свята в класичному стилі. Музей назвали «Машиною часу». Експонати демонструють, як жили, працювали, святкували, творили, кохали 140-120 років тому, розповідає директорка музею Ольга Долінська. Це унікальна можливість познайомитися із творами видатних легендарних митців, які творили і працювали в кінці 19-го, початку 20-го століття. Це і живопис, і графіка, це і яскраві ікони, це також етноодяг. Найстарішими зразками експозиції є ікони, які датуються 18-м століттям, додає Ольга Долінська. Твори 19-го-20-го століття зібрані вперше. Звичайно, вони експонувалися поодиноко, як частина експозиції, які вже були раніше. Але у такому форматі виставка експонується вперше. Виставка «Свята в класичному стилі» вирішає шедеври мистецтва 19-го-20-го століття. Відкрилася в найбільшому експозиційному залі Хмельницького обласного художнього музею. Відвідувач виставки Олег Демко займається фотомистецтвом вже 30 років. Чоловік каже, класика – це те, чого в сучасному мистецтві не вистачає. Чудово, що нарешті виставляємо класиків. Чудово, що нарешті ми маємо взірець, якого нам зараз не вистачає. Не вистачає саме майстерності, не вистачає глибини, розуміння кольору. Родзинкою виставки є можливість не тільки зробити фото експонаті, але й примірити старовинні костюми, каже заступниця директора музею Олена Михайловська. Це відбувається не просто виставка 19-20 століття мистецтва, вона ще й відбувається в будівлі 1903 року. Є можливість прийти і сфотографуватись в одязі стародавніх часів, але це не, можливо, не найголовніше, проте це інтерактивність певна присутня. Можна сфотографуватись під ялинкою, під стародавнім часами, годинниками, які показують без 5-12. Олена Михайловська додає, що серед експонатів є всесвітньо відомі твори. Якщо говорити по рівню шедеврів, то безумовно Олександр Мурашко, «Дівчинка біля столу», портрет Тетяни Язєвої, це є шедевром світового рівня. За словами Олени Долінської, на виставці «Свято в класичному стилі» представлена невелика частина музейних фондів. Останні налічують більше 7 тисяч експонатів. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.